В ефірі програма «Мандрики» – маленький путівник найвизначнішими куточками земної кулі. Ми продовжуємо серію програм про найменші країни світу. І сьогодні на вас чекає подорож в Сан-Марино – одну з найменших, але найстаріших держав земної кулі. Увага на екран! Сан-Марино – країна в центрі Італії, площа якої становить 61 квадратний кілометр. Вона знаходиться на схилі гори Титано. За свідченням стародавніх джерел, Сан-Марино було засновано 301 року християнським каменярем Маринусом, який прийшов на цю землю, шукаючи притулку від антихристиянського римського імператора Діоклетіана. Марино заховався на горі Титано, заснував там маленьку християнську общину. Тодішня власниця землі Феліцисима заповіщала общині про землю на горі після своєї смерті. Ця територія спочатку мала назву «Земля Сан» святого Маринуса. Територія Сан-Марино поділяється на 9 областей, що називаються Кастелі – Аквавіва, Борго-Маджоре, Доманіано, Кезануова, Монте-Жардіно, Сан-Марино-Серавелле, Фагано та Фіорентино. В цій країні проживає близько 32 тисяч людей. Рослинний світ Сан-Марино дуже різноманітний. Основними представниками є дуби й каштани, лавр, ефірно-олійні рослини, розмарин, базилік та інші. Хоча ця країна є дуже маленькою, та туристів тут не менше, аніж в найбільших мегаполісах світу. Ще пак, думаю, багато хто хотів би побачити три найвідоміші вежі гори Титано – Гуаїтану, Лачеста та Монтале. Про які ви дізнаєтесь далі у сюжеті? Також ви дізнаєтесь про одну з найстаріших будівель цієї країни – Палаццо Публіко. Тому влаштовуйтесь зручніше. Гуаїтана – одна з веж Сан-Марино на горі Монте-Титано. У перекладі з італійського означає «перша вежа». З трьох знаменитих веж вона побудована першою. В 11 столітті деякий час використовувалася як в'язниця. Конструкція вежі складається з двох кілець стін. Внутрішнє кільце служило в'язницею аж до 1970 року. Хоча зазвичай термін перебування був обмежений кількома місяцями. Сьогодні вежа – одне з популярних туристичних місць в країні. З неї можна спостерігати мальовничі краєвиди Сан-Марино. У південній вежі знаходиться невелика католицька каплиця з вівторем в честь святої Варвари. Лачеста – одна з трьох веж Сан-Марино, розташована на вершині гори Титано. У перекладі з італійської означає «друга вежа». Вперше згадується в документах в 1253 році. У 16 столітті були побудовані сучасні ворота в башту. Незважаючи на численні перебудови, вежа в цілому зберігає свій первинний середньовічний вигляд. З 1956 році у вежі розташований музей старовинної зброї, що містить у своїй експозиції близько 700 предметів.
Монтале у перекладі з італійського означає «третя башта». Невелика за обсягом п'ятикутної форми вежа. До 1479 року служила баштою для захисту від нападів війська Малатеста, що знаходився в сусідньому замку Фіорентино. Сьогодні, на відміну від інших веж, доступ відвідувачів Монтале обмежений. Державний палац – Палаццо Публіко. Це міська ратуша Сан-Марино, а також будівля уряду. Крім того, тут розміщується декілька особливо важливих державних установ, такі як парламент, державний конгрес і Рада 12. Вона була побудована на місці старої урядової резиденції в 1884-1894 роках. Основу палацу складають кам'яні блоки, витягнуті з печер титану. Споруда виконана в стилі середньовічних італійських палаців. Архітекторами цієї будівлі є Франческо Адзуррі. А на черзі нова рубрика нашої програми «Цікаво що». В ній ми розповімо вам про цікаві факти цієї держави. Отож, увага на екран! Щороку в липні жителі Сан-Марино організовують свято під назвою «Дні середньовіччя», який дозволяє гостям республіки перенестися в минуле на сотні років назад. На кілька вечорів місто перетворюється на один великий театр. Під звуки фанфар і барабанів близько 50 санмаринців – музиканти, актори, жонглери, акробати, прапороносці в традиційних старовинних костюмах простують по місту, показуючи свою майстерність і залучаючи до дійства публіку. Також саме в Сан-Марино відбувається один із етапів чемпіонату світу з автоперегонів у класі Формула-1 під назвою Гран-прі Сан-Марино. Проводиться вона з 1981 року на трасі Імола. Близько 50% бюджету країни складають доходи від випуску марок і монет із символікою міста і держави Сан-Марино. А на черзі наш традиційний урок англійської мови. Тож увага на екран! Hello, children! Today we will have a nice work today. So today we have a few topics. How are you today? Good. Are you okay? Okay. Okay, let's start. Let's make some gymnastics. Okay, so touch your nose. Touch your belly. Close your eyes. Simon says, touch your nose. Simon says, sit down. Simon says, stand up. Simon says, jump. Jump, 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 stop. Simon says, sit down on your chairs. So, this is big. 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 Little. Little. Big. Big. Little. Little. Big. Little. Young. Young. Old. An old grandfather. Good job, Mark. Young. Young. Old. Young. Old. Old. Old.
Slow. Grandmother. Slow grandmother. Slow grandmother. Fast. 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 A fast boy. Slow. Slow. Fast. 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 Slow. Slow. Fast. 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 Look at these words. Frog. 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 Shark. Shark. A shark. Ant. Ant. Gorilla. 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 Cat. Cat. Mouse. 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 Наш ефірний час завершується. Та не засмучуйтесь, рівно за тиждень ми зустрінемось з вами на острові Тувалу. До зустрічі!